Ага. Таксіст. Таксіст, ну. Затяг як би. Отож, видно, синька була перша. Твої дії. Твої дії, твої дії. Невеликий. Гарно. А у них стайка, видать, не? У них не будет. О, еще раз. Ой. Ух. Як не затягу. Щось велике? Ну. Є. О, красавчик. О, і ти подстяг. Красавчик. А, молодець. Файно я коняра. Такого було того коняначка вивів. Я. Такого, ну грам 200. Ага. Ну не було в нього 200, грам 170. Ти ж не вони виміряти, ти якось вибери. До дна. Ні, не до дна треба. Оп. Опа, красавчик. Молодець. Пані. Молодець, там. Темнява така у нього краса. Дійсно. Я зікру майже не буде. Сказав, що всього. Оп, є. Твій спой. І ми у хулігана. Пушка. Прийшла на лунку, не? Тут потопим камеру. А ми будемо бачити сепаратистів. Малих сепаратистів, не? Так. Що у нас тут наш ловчик? Опа. Окунярики. Красавця. Свикулько, зараз за часок, не? Ні. Течення часика було. Так, ладно. Маленько тут ми.